звати Ірина Кудря, і це проект на тижні. Отож, сьогодні традиційно на 12-му каналі будемо говорити про те, чим жила Україна, світ і Волинь впродовж цих коротких 7 днів. Ну і зрештою, на які події нам варто звернути увагу. Отож, сьогодні коротко дивіться про таке. Нульове ПДВ у Польщі. Що чекає наших виробників і фермерів? Тероборона області. Чого не вистачає, аби повноцінно захищатися від ворога? Ліки від коронавірусу. Для кого і в яку ціну? Що кажуть про ситуацію в Україні ті, в кого за плечима вже була війна? Інтерв'ю з експертом. Їх має бути 4 тисячі чоловік. Саме такі цифри називають полковники, коли говоримо про територіальну оборону області. Але до початку року всього 12 військових представляли 6-й ряд військ – тероборону краю. Нині формуються батальйони, військові частини, яких має бути 5 в області, розміщені вони відповідно до реформи децентралізації у районах і в обласному центрі. Ми побували на тижні в одному із батальйонів, почули про потреби, побачили, як облаштовують приміщення, ну і готові показати це вам. Можливо, нас чують офіцери, цивільні люди, яких нині чекає тероборона краю, аби поповнити свої ряди. Про усе це далі. Це карта Волині до сусідньої Білорусі від обласного центру 180 кілометрів. З цією державою ми маємо понад 200 кілометрів межі кордону. Не скрізь укріпленого та захищеного. Нині на території Білорусі йдуть масові військові навчання спільно з Росією. Вони триватимуть до кінця лютого. Ця і не тільки ситуація змушує прикордонні райони області посилити обороноздатність і підготовку, що стосується штабів територіальної оборони. Всі кажуть, територіальна оборона. Сили територіальної оборони – окремий рід Збройних сил України. Він створений 1 січня 2022 року на підставі закону про основи національного спротиву. До цього часу тероборона була в структурі сухопутних військ і працювала через військові комісаріати. Шостий рід військ – це у нас сили територіальної оборони. Вони повинні були бути створені на протязі 2 років, як я сказав. Ну, в зв'язку з тим, що вже в жовтні місяці Росія почала активно перекидати свої ударні угруповання, почалось питання щодо прискореного формування роду військ і всіх частин підрозділів територіальної оборони. Якою ж має бути тероборона, коли на кордонах уже є ворог і чого не вистачає штабам на місцях, обговорювали в обласній раді. За круглим столом народний депутат Ірина Констанкевич, виконавча та представницька влада в області, голови райдержадміністрації територіальних громад, зокрема прикордонного Камінь-Каширського району. Зараз 4 райони міста Луз. Відповідно, в 4 районах і міста Луцьк у нас є 5 батальйонів. Це орієнційне ядро. Найближчий до кордону з Білорусію – батальйон тероборони у селі Хотишів Камінь-Каширського району. Цей район має аж 55 кілометрів кордону з колись братнім народом. Днями у цьому штабі тероборони вперше підняли державний прапор. Цей батальйон тероборони розмістили в приміщенні одного із відділень колишнього тубдиспансеру. Силами райдержадміністрації, територіальних громад, підприємців тут уже організували перебування військової частини. Хлопці почали варити вже зброярню, робити приміщення для зберігання зброї. В процесі вирішення питання пожежної сигналізації, охоронної сигналізації, все, що у наших силах, ми стараємося і ми робимо. Не виняток і Луцький район. Ми вже в Луцькому районі відпрацювали варіант можливого альтернативного приміщення. Ми в місті Ківерці в колишньому приміщенні казначейства. Ми були готові і на сьогоднішній день маємо зарезервовано на привокзальні 3. Маємо зарезервовано, якщо не дай Бог, якісь будь форс-мажорні обставини. Ми маємо приміщення площею 244 квадратних метри, яке ми можемо облаштувати. З державного бюджету на формування територіальної оборони України у 2022 році передбачили майже 2,5 мільярда гривень. Але допоки ці кошти прийдуть на місця і будуть створені окремі юридичні особи на кожен батальйон, усі фінансові зобов'язання беруть на себе органи місцевого самоврядування. Коли прийде біда, то тоді ті гроші не потрібні, розумієте. На сьогоднішній день в Ківерцівській міській раді є кошти. І ми на черговій сесії, коли будемо розподіляти гроші, обов'язково надамо ту суму грошей, на яку там в нормальних, як то кажуть, у цілях тероборона попросить з нас. Аби побачити, де і як дислокуються батальйони тероборони найближче до обласного центру, їдемо до них особисто. Ще донедавна тут бігали діти, адже саме тут, у Луплянах, була спеціалізована школа. Але віднедавна, а фактично від січня, тут розміщується штаб військової частини 7062А, які належать територіальній обороні Луцька та Луцького району.
тут, у штабі військової частини А-70-62, кипить робота. Вони облаштовують ставниці для майбутнього зберігання зброї. Який в нас може бути дух? Бойовий, звісно. Працюємо над цим, тому що війна, бачите, в країні. Ніхто не спить, противник не спить, і ми так само. Для зберігання табельної зброї в найшвидші терміни облаштують кімнату. Вже ставлять металеві двері та встановлюють сигналізацію. Ми облаштовуємо кімнати зберігання зброї, нам потрібен метал для облаштування. Частково нам надали і металеві решітки, знову ж таки, місто Луцьк допомогло. І потрібні нам навіть звичайні матеріали, там, і круги, і для зварювання. Але це далеко не повний перелік необхідного. У зв'язку з розгортанням сил противника на кордонах України уже з 15 січня розпочалося пришвидшене формування батальйонів. Часу, як це передбачив закон про національний супротив, терміном в 2 роки ні в кого немає. Наразі йде дуже швидкий процес формування, тому що в нас попередньо давалося більше часу на формування. Зараз зжаті терміни, і ми вже сформовані до 70%. Тих, кого немає, аби було 100% укомплектування, чимало. І це кадрові військові. Хоча і цивільних професій вистачає, каже командир батальйону. Мені потрібні офіцери логістики, мені потрібні офіцери по роботі з таємними документами, мені потрібні ще деякі посади. Для прикладу, мені потрібен головний бухгалтер, але такий, щоб вона була або він проходив службу, мав військовий квиток. У штабному приміщенні в кабінеті командира батальйону територіальної оборони Луцька головні атрибути патріотичної боротьби із ворогом. Є герб України, ще прапор. Маленький поки що, ми плануємо відповідно належним чином прапор облаштувати нашої держави. І портрет Тараса Григоровича. У військовій частині майже усі. З військовою освітою. Зв'язкові офіцери, логісти, системні адміністратори. Останні вже мають свій обсяг роботи і теж стратегічної. Нам от виділили комп'ютери, які вони були в користуванні, але наразі вони всі робочі. Ми їх передивилися. Це не коробка, це ящик. Ну, ми використовуємо його для перенесення таких речей, щоб там у пси, там ще там деяка апаратура, яка боїться ударів. І якщо техніка боїться ударів, у випадку наступу військові налаштовані зустріти ворога звідусіль. Якщо ж він таки наважиться перетнути наші кордони, бо вони різні. Тут ніяка техніка не пройде. Тут хіба що можуть пройти якісь цивільні особи, якісь диверсійні розвідувальні групи. Ну, але ми їм дамо відсіч. Попереду ще чимало роботи і завдань, як для влади, народних депутатів, так і на місцях у штабах тероборони. Це навчання цивільних, укомплектування, вишкіл і фактично відродження територіальної оборони Волині. Саме за ними стоїть першочергове завдання – вчасно відреагувати, обороняти територію від агресії, до приходу регулярних військ, зберегти державні кордони і боротися із ворогом, якщо він зазіхне на Україну. Ось, от тепер це як положено. І прапор, і штаб наш. Ірина Кудря, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Дипломатія без армії – це оркестр без інструментів. От саме про політику і добровольчі загони будемо говорити далі. Закон України про національний спротив, який багато чого змінив у нашому житті вже від 1 січня, каже про створення добровільних формувань серед мешканців краю. Саме тому у Володимирі днями презентували штаб захисту Волині. Цей штаб, на думку ініціаторів, допоможе розгорнути майбутні добровільні формування територіальних громад. Із наради у Володимирі повернулася моя колега Ольга Матвєєва. І ось головні висновки засідання. Не чекати повномасштабної війни, бо те, що вона буде, мало ймовірно, закликають українські владці. Попри те, що є запевнення керівництва держави про те, що ніби нічого не буде, але ми бачимо, що концентрація сил збільшується і в Чорному морі, і розпочинаються масштабні навчання і на території Республіки Білорусі вони вже тривають. На Волині наступу і не чекають, діяти починають вже. Нардеп Ігор Гусь разом із міськими головами Володимира та Нововолинська розповідають про штаб захисту Волині. Ініціатива, яку так назвали, це військовий вишкіл для місцевих мешканців, аби у разі непередбачуваної ситуації вони не панікували, а знали, як діяти. Починаючи від того, що має входити до екстреної валізи, надання першої медичної допомоги і до навичок користування зброєю. Головне, у випадку агресії ворога, якщо ця агресія буде і на Волині, відповідно тероборона згідно своїх зобов'язань має включитися в ті завдання, які перед нею поставлені. Якщо агресія буде на іншій території України, а в нас буде тил,
нас теж буде дуже багато викликів. Зокрема, це оборона інфраструктурних об'єктів та кордонів, до яких від Володимира рукою подати. Штаб прийматиме усіх охочих від 18 років, незалежно від статі. Сьогодні вже працюють з Володимиром, Устилугом, Овадним, Благодатним та Павлівкою. Навчання відбуватимуться на базі 14-ї окремої механізованої бригади. Перший вишкіл обіцяють провести вже цими вихідними, а загалом проводити їх планують щовихідних. Водночас у Володимир-Волинському батальйоні тероборони триває комплектування для служби в оперативному резерві. Всіх бажаючих запрошуємо, хто бажає, приходьте, проконсультуємо, розкажемо, це буде офіційна служба. В резерві будуть збори, будуть навчання, будуть люди розуміти, що від них вимагають, як воно все це повинно бути, тому що, самі розумієте, яка обстановка у нас зараз складається на кордонах. Треба бути завжди готовими до того, щоб обороняти свій дім. На розгортання територіальної оборони громади і усієї області в цілому вже на найближчій сесії міської ради виділять 100 тисяч гривень. Окрім того, тероборона передбачає ще низку заходів, які вже почали проводити. Було обстежено всі бомбосховища, які перебувають на території міста, на території громади. Дано їм оцінку. Сьогодні ми готуємо пропозиції, які сьогодні бомбосховища можуть прийняти відповідно населення, які потребують фінансування для того, щоб покращити їхній стан. Більше того, на території громади проінспектували приміщення тирів. Деякі з них відремонтують і вже найближчим часом використовуватимуть для навчання добровольчих формувань територіальної громади. Ми маємо взяти на себе відповідальність, не стояти осторонь і зрозуміти, що якщо прийде момент, не дай Бог, звичайно, момент ікс, Долучитися до навчань можна, заповнивши відповідну анкету, яка днями має з'явитися на сайтах громади чи в соцмережах. Зробити це можуть усі охочі, незалежно від місця проживання. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Отож, маємо продовження ефіру на 12-му каналі на тижні і будемо далі говорити про ще одну дату, яку будемо мати вже згодом. Це буде вівторок, 15 лютого, і будемо мати 33-ю річницю виведення військ з Афганістану. Ну і зрештою, та людина, яка у цій студії має за плечима вже не одну війну, адже була і в зоні антитерористичної операції. Розпитаємо про ситуацію сьогодні, зачіпимо проблему з теробороною. Тож у цій студії Григорій Павлович, він голова Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, а також заступник голови Луцької радержадміністрації. Пане Григорію, вітання вам у студії 12-го каналу. Дякую вам теж, вітання. Ви знаєте, от насамперед, не дарма сказала, що за плечима не одна війна. Війна в Афганістані, 33 роки, як останній воїн звідти повернувся. Я знаю, що ви були в АТО. Нинішню ситуацію в Україні, ось так не приховуючи усіх карт, як ви оцінюєте? Людина, яка має досвід. Ви знаєте, що я можу сказати сьогодні, тероборона. Коли вийшов закон про національний супротив, де президент підписав закон, розумієте, держава, яка восьмий рік веде війну, вона повинна захищатися. І коли назріла ситуація з Росією біля наших кордонів, коли Білорусія прийняла їхні війська на навчання раз, другий, третій, ми сьогодні вже чітко знаємо, що іде розгортання військових госпіталів. Це перекидання техніки і особового складу в Крим. Це флот. Це флот. Це дуже багато таких нюансів на сьогодні, які чітко вказують на те, що вона не збирається шуткувати з нами. Як нам 70 років, може більше, казали брат, ну брат встромлює ножа в спину потихеньку. Сьогодні, я скажу так, як людина, яка пройшла війну і служила разом з росіянами, сьогодні вони мені не брати. Тому що вони йдуть і на мою землю, вони вбивають наших синів, наших колег. Вони сьогодні не обізнуючи, чому це робиться, тому що наразі примхи одного чиновника, який, чи я її не можу більш назвати як, це людина, яка сьогодні представляє інтереси в всьому світі Росії, це Путін. Розумієте, складається таке враження, що ми повинні бути завжди підконтрольно. З тих часів, з часів Київської Русі і від Московії, коли це все діло починалося, ми повинні бути підконтрольні комусь. Тому що в нас завжди були війни. Остання світова війна ми можемо тільки аналізувати, коли німці пройшлись туди і вернулися назад, це ж пострадала вся Україна. Ну, на жаль, на Дальний Сибір туди нога не поступала. А ми постійно воюємо.
І в залежності від того, як ми сьогодні поставимося до своєї оборони, як ми покажемо зуби ворогу, щоб він чітко знав, що вони в нього можуть повилітати. І дякуючи союзникам, американцям і англійцям, на сьогодні і поляки підтримують, і прибалти, світ сьогодні встав. І ви подивіться, світ встав на сторону України, не даючи оце, як він останній висказався, терпі, моя красавиця. Ну, це, розумієте, це виходить по поводу іздівательства над українським народом. Хоч він зараз там оправдовується, що він не так сказав, він не так щось висловився, ну це не оправдання. Ви сказали про те, що світ став на захист України, але що світ не переживає, як то кажуть, і за себе, тому що їхні кордони в небезпеці, абсолютно, і кордони НАТО країн. Абсолютно правильно. Погодьтеся. Абсолютно правильно, тому що сьогодні по аналітиці 15-го року на непідконтрольній території знаходиться кількість бойової техніки і стільки танків, що знаходиться в всій Європі. Розумієте? То тільки на ті частини, де непідконтрольна територія України. ЛНР, Донецька, ДНР. Луганська, ДНР. Ми повинні готувати себе, своїх дітей. І дійсно, як би воно не сталося, я думаю, може хватить розумним головам розрулити ту ситуацію. Ну, я бачу, що щораз то воно накаляється, накаляється. Але український народ терпляче. 8 років терпить. 8 років терпить. Вже світова війна там тривала 5. Сьогодні ми маємо 8-й рік. Оце так виходить, що, можна сказати, рідний брат, яким обнімалися, яким це на сьогоднішній день тримає нас на прицелі. Кожний день, посекундно, поминутно. Ми не можемо зрозуміти, що може бути завтра, післязавтра, що відбулося, скільки в нас загиблих на сьогоднішній день. Це дуже, розумієте, це напряг для суспільства. Але ви знаєте, ви сказали про те, що 8-й рік триває війна, воїни-афганці в цій війні брали участь теж. І ось я впевнена, що є досвід уже, навіть, як то кажуть, ваш за плечима в період введення військ в Афганістан і виведення військ, але ще й зона АТО. Наскільки ми там виросли, ну і участь воїнів-афганців? От зараз буду пішки. Я вам скажу, я не буду називати цифрами, буду що казати. Я тільки скажу одне, що воїни-афганці були самі перші і на Майдані, тому що і наші палатки стояли, і всі, хто був присутній на Майдані, вони знали, де стоять ветерани Афганістану. Приходили на консультації, приходили на це, що як повестися там, що зробити так. Тому що це люди, які мали бойовий опит. І дійсно, як сказав Рибачук, самі перші, коли після побиття студентів появилися, каже, ветерани Афганістану. Люди, які пройшли війну, зразу стали на захист своєї держави. Поки інші формування, самооборона, всі решта формувалися? Вже ми були на Майдані, так. І в зоні то та сама ситуація. Дуже багато з Волині пройшло. Я знаю. Ну, від Афгану до Айдару. Друга штурма афганська рота, де практично всі ветерани Афганістану, які на території Волинської області, хто був, то більшість. Ну, є багато нас. Штурма така хороша, да. Проскидали там і в морській піхоті були, і 56-й, 54-й. Ну, можна багато називати. І 24-та, 14-та бригада, тоді в той час 51-ша. І на наші структури всі, які були, це самі перші був поранення, наприклад, Світязя, ветеран Афганістану Романюк Славик, який отримав осколочне поранення між бронежилетом в печінку, до сих пор осколок там знаходиться. Це самі перші, хто в Іловайську був поранений, це афганець з роти Світязь. Дослухалися до тих порад ведення тактики бойових дій? Все ж таки, ну як не крутіть, ну за плечима все фактично досвід ведення війни, і тож не один рік воювали в Афганістані на ваші військові. Я вам скажу одне, сьогодні стоїть питання по теробороні. В 2014 році при спілці був сформований батальйон афганців, де входили ветерани Афганістану і інші люди, які мають бойовий опит, без бойового опиту. Ну, пройшло 8 років. Сьогодні стоїть питання тероборони. На жаль, нашому молодому самому 54 роки. До 56 тероборону беруть. Далі, я скажу одне, ми мали і маємо, на жаль, дехто пішов у вічність і вийшли, ми маємо і мали. І сьогодні я можу впевнено сказати, що в нас існує афганський батальйон, який є резервний, який буде приймати участь, не доведе Господь, тільки повномасштабного вторгнення. Ми готові йти на передову, на саму передову, яка тільки не є. Є люди, які пройшли, сформовано, люди пройшли АТО і Афганістан, тобто дві війни, і люди, які пройшли Афганістан, чисто. Це сьогодні, я впевнений, що можу сказати, що мої колеги особисто з кожним спілкувалися, мої люди,
всі підтверджують то, що на крайній случай початок повномасштабного вторгнення ветерани Афганістану в Волинській області йдуть туди, куди їх пошлють. Це взаємозв'язок має бути з теробороною, зв'язок має бути чіткий, тому що має бути бойове згладження. Тут ціла система, тут можна на ту тему дуже багато говорити, але нам є бойовий опит, нам навчання то навчання, а є бойове згладження, це в першу чергу. Ми готові до того, що любих розвитку сценаріїв, які тільки можуть бути. Нас не злякає, повірте, ніхто. Ми вже бачили в житті все, що може бути. І наші діти готові до цього. Тому що це патріоти своєї держави, це патріоти, які сьогодні знаходяться на цій землі. Їм родити внуків, їм до старості доживати. І наступне покоління повинні бачити, хто в них були діди, прадіди. Тому що це Україна. Це Україна, яка на сьогодні сформована, це національна Україна, яка тримає свої позиції, яка відроджує свою культуру, тому що вона була знищена, яка відроджує, можна сказати, і генетично відроджується. Тому що дуже багато, не так воно легко казалося, що кого там на війну подіти, щоб ніхто. Всі, може, 90% це внуки тих, хто був в ОУН, хто був в УПА. Куди подіти? В Афганістан або вернеться, або не вернеться. Туди-туди. Тому що тут гени. І їх нікуди не подінеш. Націоналізм процвітав, процвітає і буде процвітати. Я впевнений на Україні 100% після нас, якщо ми навіть... Ви знаєте, ви сказали про те, що формується такий батальйон афганців. Я він розумію, вже сформований, що... він не формується, вже є. Вже є. Так. Я розумію, що загрози все ж така, загроза все таке, те, що ви відчуваєте, відбувається напруга навколо кордонів України, це стосується білоруського і російсько-українського кордону, є. Що говорять хлопці? Тому що здоров'я, як не крутіть, в багатьох підкошує, тому що, ви сказали, наймолодшому 54 роки. І ви будете мати 15-го числа зустріч. Наш ефір якраз вихідні, попереду ви будете їх бачити вже вівторок, коли буде 33-я річниця. Я думаю, ця тема 100% не у мене, будь-який стіл, де будуть сидіти афганці і говорити про ситуацію в Україні. Як вони, знаєте, дух їхній? Я вам скажу, дух в нас дуже багато зараз і по контракті служить в Збройних силах України. І з Волині служать. Будучи поза 50 з плюсом, правильно? Так, поза 55. І служить на контракті. Я не буду називати кількість, тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, реакція однозначна. Тому що дуже багато є, які повернулися інвалідами, дуже які багато вже і офіцери старші вік, які не можуть, не мають здоров'я взяти зброю в руки. Ну є люди, які сьогодні можуть тримати зброю, і які ще стан здоров'я дозволяє. Хай він не такий, який дозволяє, але в нас не буде виходу. Ми повинні захищати свої сім'ї, ми повинні захищати Волинь, ми повинні захищати Україну. Якщо ми не будемо йти, то тоді, вибачте, кого посилати. І з кожним чоловіком, який підтвердив свою присутність у даному батальйоні, він сказав, я готовий, нема питань. Номера телефонів на протязі суток ми збираємося, тому що тільки якісь, непонятні, кажуть, движення зі сторони Росії, ми готові. Тому що ми будемо захищати рідну Волинь і рідну нашу Україну. Нам відступати нема куди. Запитаю про ту тероборону, яка формується сьогодні, і ви як заступник голови Радержадміністрації, до речі, я всім так скажу, тероборона якраз дійсно формується десь фактично від вертикалі виконавчої гілки влади в Україні, спускаючись на місця до кожного РДА. Тобто ми маємо сьогодні 4 таких ось райони в області, маємо фактично, як ось всі говорять, таких 5 батальйонів територіальної оборони, ну з них 2 поки що дислокуються Луцький район, фактично в Липлянах в одному місті. Ви були присутні нещодавно на нараді з головою Луцької РДА. Що в нас тут по формуванню тероборони не батальйону афганців? Ось цієї тероборони, яка від 1 січня по закону національного спротиву мусить бути сформована. Я вам скажу, сьогодні держава і влада, місцева влада робить все можливе, щоб дійсно і було розміщення на високому рівні. Да, не вистачає. Не вистачає, тому що є приміщення, які орендуються і здані на тероборони. Не вистачає там, можна казати, таких умов, які повинні бути, які повинні існувати. Ну, на жаль, що маємо, то маємо. Але сьогодні місцева влада робить все можливе для того, щоб були сформовані батальйони територіальної оборони, які мали своє місце знаходження на території, де обласна рада пішла на зустріч, виділила територію, виділила приміщення. В Новолинську та сама ситуація, в Володимирі-Волинському, в Камінь-Каширському, в Ковлі. Ну, розумієте, коли людина, якщо, наприклад, там сформований штат тероборони, люди, які бачать, що йде держава і допомагає, і місцева влада допомагає при формуванні тих всіх негараздів, які що там можуть бути, є процес і натхнення до роботи.
Сьогодні тільки починається це на високому рівні в державі. На нашому рівні вже почалося 3 неділі назад. Я думаю, ми приложимо максимум зусиль, щоб наші командири, керівники тербатальйонів відчули повагу держави до них, відчули повагу суспільства, тому що військові сьогодні, як ніхто, актуальна робота і актуальна людина, яка сьогодні захищає інтереси держави, захищає інтереси простого громадянина. Тому що вторгнення ніхто не знає, може бути, може не бути. Народ повинен, дай Бог, щоб да, народ сьогодні буде, повинен так тримати себе бодро, як тримається, як будто і не подавати вигляду, що стаються дебіда. Але не дразнити ж ворога панікою, як абсолютно, говорять всі, погодяться. Абсолютно правильно. Коли ворог біля нас браскає зброєю, а ми ведемо себе так, як ми ведемо 8 років під час війни. І хай тоді думає ворог. Дякуючи, кажу, Америці, дякуючи Великобританії, дякуючи Польщі і Кривилам Балтії, ми сьогодні маємо таку зброю, яка трошки треба задуматися ворогові, куди сунуться чи не сунуться, тому що це буде тисячі загиблих. Не одна, то буде тисячі загиблих. І інструктора, і наша молодь розумна, навчають, бігом показуються, вони знають, що це наша батьківщина. Це треба професіонали. І вони є ті професіонали в нас армії. Тому що зараз і президент ввів позицію таку збільшити заробітну платню. Це нормально, це реально. Контрактникам. Це контрактникам, це військові. Вони повинні заробляти, вони повинні забезпечені житлом. Я був дуже здивований, коли сьогодні і прийнято на високому рівні, на державному, що забезпечення воїнів АТО на протязі 2 років сказав, знімемо пільгову чергу, будуть всі забезпечені. Це ви про указ президента останній, який підписав під час парламентського засідання. Це бачать, народ дивиться і бачить, що він не даремно воював, тому що сьогодні влада за нього переживає. Якщо ми не будемо переживати за простого військового контрактника, який сьогодні віддає своє, може віддати своє життя в будь-який час, захищаючи нас, повірте, не буде поваги. Коли військовий бачить, що він сьогодні будується житло для нього, пільги для нього існують, там підніметься заробітна платня, то є натхнення до того, щоб йти працювати і чітко знати, що сьогодні він на захисті нашої батьківщини. Ви знаєте, якраз спілкуючись з керівниками штабів що Луцького району тероборони, що самого Луцька, вони укомплектовані на 70%. Вони дуже багато вільних вакантних офіцерських посад. Вони шукають бухгалтерів, хто має військовий квиток. Вони це реально говорять відкрито. Наскільки сьогодні от ті хлопці молоді, які нас чують, хто пройшов, як ви кажете, АТО, хто не пройшов, хто, можливо, десь, знаєте, тільки відчуває в собі той патріотичний дух до захисту українських кордонів. Тероборона сьогодні це престижно бути там. Тому що те, що я чую, ну плюс-мінус, там 12 тисяч зарплати вони дають. Це те, що оголошено для усіх. Щоб повністю на 100% укомплектувати. Тому що, так розумію, все одно ж залежить багато від органів місцевого самоврядування. Це залежить від наших вояків і нашої молоді, які позакінчували військові заклади, які мають спеціальність. Ну, бачите, тут військові кафедри, військовий бухгалтер – це така робота, що треба знати, де, що, до чого, як. І це спеціальність така дуже сержантський, офіцерський. Так, тому, бачите, до 56 років, і практично, може, дехто хотів, виявив бажання, але стан здоров'я не дозволяє. Я думаю, що це у процесі, коли сформуються, вже повністю почнуть функціонувати тербатальйони, і тоді вже будуть розуміти одне, що це є працевлаштування, це, як Азаров казав, Кисельов, та ніякого там патріотизму нет. От почнеться війна, вони ж всі клубніку поїдуть збирати в Польщу. Ну, знаєте, людину, яку тримають на поводку і кажуть, кажи то, людина, яка прожила практично все життя своє на Україні і так відноситься до українців, ну, це не повага зі сторони взагалі ні до кого. Є в нас нормальні, професіональні кадри, і я скажу одне, і буде комплектація, і буде розгортання, і буде повністю все зроблено. Тому що держава переживає за тероборону. І будуть фінансування з державного бюджету, з місцевого бюджету буде допомога, меценати, бізнесмени побачать, що дійсно сьогодні є такий батальйон, будуть допомагати. Я впевнений в цьому. Ми війну зупинили в 2014 році в тапочках, яка і в майці. І не розраховував Володимир Володимирович Путін по відношенню того, що може український народ встати і сказати «стоп,
Ми всі скидаємося, ми допомагаємо, ми всі возимо на передову, волонтери, всі повністю, ми переживаємо за свою армію. Цей дух відродиться, я впевнена, повернуся на сам кінець, маємо не так багато часу до воїнів-афганців, 33-я річниця, не так все легко, карантинна зона у нас, тобто ми живемо в період сплеску коронавірусу і зашкалюють показники, як цього року будете збиратися, наскільки от дійсно хлопці здорові сьогодні серед тих, хто готовий прийти, покласти квіти, вшанувати пам'ять. Ну, бачите, в нас 42 чоловіки в прошлому році померло, в цьому році ми маємо 6. Ми ведемо статистику. Кожна... Це від різних хвороб, я не тільки від COVID, так питаю. Це від різних хвороб. Ми завжди проводили це на високому рівні. Тому що закон України 94-го року про статус ветеранів війни, гарантії захисту – це соціальний пакет, а відзначення на державному рівні – це виведення віз з Афганістану і вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Була держава, українці виконували свій обов'язок, незалежно від кого де, Мозамбік, Сирія, Ефіопія, Афганістан, Ангола, В'єтнам, ми можемо називати дуже багато. Це були українці. Тому що та влада в той час старалася більшість українців відправляти в ті гарячі такі точки, які вів Радянський Союз. І ми повинні вшановувати тих людей, які не за своїм покликанням, їх прямо відправляли в той час. Ну така була ситуація. І ми завжди організовуємо. Не тільки для ветеранів Афганістану, тому що в нас є он, із Іраку хлопці, є хлопці, які в Югославії воювали. Вони входять в спілку ветеранів Афганістану, і вони теж приймають участь, і сьогодні вони готові воювати наступні, до батальйону, тому що це наші люди. Ми не ділимо там афганці, учасники є люди, ну вже старше покоління, хто воював в Чехії. На жаль, другий рік підряд ми не можемо цього зробити, тому що з понеділка може бути і червона зона по всіх параметрах, а покладання і вшанування увіковічити пам'ять тих, хто загинув 18-19 років, ми обов'язково зробимо, тому що ми люди, які несемо традиції, ми пишемо свою історію. І як би воно не було, ми вшановуємо тих, хто поліг в нас в молодому чи в зрілому віці. Це були наші колеги, це були наші, як ми один одного, брати. Так що на 15 лютого 11:00 відбудеться чисто покладання, вшанування пам'яті загиблих всіх учасників бойових дій на меморіалі слави. А користуючись нагодою, я хочу всіх привітати з таким святом. Дійсно, це якраз скажіть хлопцям, да, знаєте, ви... тим, хто збирається долучитися до батальйону, ті, хто зараз, можливо, з просторогою дивляться на ситуацію в Україні. Дійсно, наші студії, ті, хто воював, хто пережив цю війну і не одну за плечима, як підтримати сьогодні і людей, і ваших бійців, і хлопців афганців? Нас треба підтримати морально. Любого воїна АТО, ветерана Афганістану, який виконував свій обов'язок з честю і достоїнством, треба, щоб і на державному рівні, і людські відносини мають бути повага до тієї особисто, до тієї людини. Тому що він, ризикуючи життям, зберіг життя тим, хто на сьогоднішній день знаходиться тут. І таким людям треба тільки подякувати, тому що вони серед нас. Вони незамітні, вони ходять... Ніхто не знає, може він який, а він дійсно, він кавалер двох орденів Червоної Зірки, чи ордена за мужність третьої ступені. Це скромні люди, тому що ветеран, який прийшов, він завжди відчуває, ну, а тільки не я, щоб десь там не світитися, щоб не... Це є скромні люди, але вони прийшли в війну. Що війну там, що війну тут. І вони перший, хто візьме в рук зброю, це ті люди, тому що вони вміють воювати. Вони поважають український народ, вони поважають свої сім'ї, вони поважають Україну. Оці люди будуть завжди стояти на передовій. Я впевнений в цьому 300%. Дякую, пане Григорію. Дякую тим, хто готовий стояти на передовій. Нагадаю, Григорій Павлович, голова Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, був гостем нашого ефіру, також заступник голови Луцького РДА. Дякую вам. Ну, ви знаєте, здоров'я, терпіння і щоб зброю... Так і не довелося брати, щоб мирне небо було. Я думаю, ми тільки двома руками за те, щоб було мирне небо, щоб ніколи не було війни, тому що ми знаємо, що тут таке, і хай Господь оберігає наші родини, нашу Україну. Дякую вам. Ну і на продовження. Ви знаєте, будемо далі говорити про кордони нашого здоров'я. Ліки від коронавірусу приїхали в Україну. Які вони? Кому доступні? І кого зможуть зберегти, аби, не дай Боже, не потрапити на лікарняне ліжко? Дивіться далі. Не перемикайте 12-й канал. За майже 2 роки пандемії в Україні так і немає єдиного методу лікування коронавірусу. У кожного перебіг хвороби індивідуальний. Нині ж, кажуть в обласній інфекційній лікарні, алгоритм дій такий. Ми оцінюємо стан
важкості і необхідність призначення антибіотикотерапії, необхідність призначення антикоагулянтної терапії і необхідність призначення глюкокортикостероїдної терапії, так званої протизапальної терапії. Якщо хворий на коронавірус не потребує госпіталізації, то лікування від ковіду йому призначає сімейний лікар, і воно зазвичай симптоматичне. Тобто є нежить, виписують препарати проти нього. Є кашель, лікують від кашлю. І в жодному разі не радять застосовувати антибіотики. Втім, днями до України прибула перша партія спеціальних американських ліків. Молнупіравір – препарат прямої дії від коронавірусу. Препарат випускається в формі пігулок, немає особливих вимог зберігання і його зручно приймати. Зараз ці ліки допоможуть нам у боротьбі з COVID-19, де збережуть життя пацієнтам із груп ризику. Це противірусний препарат, тобто він знижує ризики тяжкого перебігу коронавірусу, а отже – госпіталізації та смерті. По регіонах України розподілять 60 тисяч пачок молнупіравіру. Скільки надійде на Волинь – невідомо, однак ліки очікують вже найближчими днями. Розподілений він буде для первинної медичної допомоги, тому що він має використатися, ну, практично, якщо людина тільки, як стверджують, відчула симптоми, тобто вона має звернутися до свого сімейного лікаря, бо він рекомендований для амбулаторного лікування, тобто на дому, якби взяти по-простому. Наразі відомо, що курс лікування молнупіравіром триватиме 5 днів. Отримати інноваційні ліки можна буде, звернувшись до сімейного лікаря. Препарат безкоштовний, однак лише для тих пацієнтів, що перебувають в групах ризику. Це є група 65+, це є пацієнти, саме для цього препарату пацієнти, які мають цукровий діабет, пацієнти, які мають серцево-судинні недуги. Ну, надлишкова вага, в тому числі, це є така як група ризику, критична для того, що розвиваються важкі ускладнення. Ті пацієнти, що до цих категорій не належать, зможуть ліки придбати, адже… Виявляється, придбати молнупіравір у Луцьку можна вже. Щоправда, неофіційно. Його привозять із-за кордону, де він вже дозволений, і аби підзаробити, продають у Луцьку за відповідною ціною. Наприклад, ця баночка коштує 3800 гривень. Водночас медики наголошують, найкращий спосіб уникнути недуги і усіх можливих її наслідків – це насамперед вакцинуватися. Ольга Матвієва, Дмитро Сердюк, 12 канал. А тепер про те, як перечекати інфляцію і остаточно не втратити смак до життя, коли ми дивимося на шалене зростання цін в магазинах. Ви, мабуть, знаєте про те, що Польща до липня місяця вже віднині живе за програмою уряду під назвою «Антиінфляційний щит». Простими словами, усі продукти харчування у цій сусідній державі мають нульове ПДВ, тобто податок на додану вартість. В Україні ж у кожному виробі він складає 20% від вартості товару. Але поляки пішли ще далі. Вони зменшили ПДВ на пальне, комунальні послуги та мінеральні добрива, аби почати посівну вчасно і мати гарний врожай. Ну, а що ж в Україні? Ціни на базові продукти нашого холодильника зросли уже на 25%. І це ще не межа. Люди були б готові продавати дешевше, та не можуть. Бо в тому ж таки молодці, про яке ми будемо говорити далі, є і ціна на пальне, ціна на електрику і на газ. То як вижити і чи будуть ініціативи від парламенту? Ось цю корову звати Сопілка, і вона живе неподалік від Луцька у селі Баківці. Приблизно за один день вона дає надою 20-28 літрів молока. Уявіть собі, щоб потрапити це молоко на стіл, воно має пройти не одну дорогу, заплатити за електроенергію, ну і за пальне. Приблизно літра виходить по 20 гривень. Купуємо в магазині від 30 і більше. Що таке нульова ставка ПДВ? Ну і зрештою, чи знизило би це вартість молока, якби його прийняли у парламенті? І чи виграли б від цього товаровиробники? Це Сопілка, це Маля, це Раба, це Озерянська називається. Так розпочинається кожен ранок у фермера Анатолія Борейка. Вже о 5:40 ці корови дають перші надої молока, які підуть у цей 200-літровий бак для охолодження. Ну а далі вже до людей. Зараз подається в бачок, потім заливається в холодильник, охолодиться. І в холодильник другої машини, і повіз на волі 54 і Червоного Хреста 12. По чому літра? 20 гривень. Продавати молоко для волинян Анатолій почав ще 2011-го. Тоді було лише 5 корів, зараз 18 чорнорябих. Недопати Поліщук, дуже вони розумні і
Горбенко. Вони кажуть, давайте для лучан зробимо, щоб були просто сліва до столу прямі, не були посередники. Давайте своїм давати. Перша ціна за літр молока, яку пригадує Анатолій, була 4 гривні за літр. Це якщо продавати для людей. Заготівельники ж приймали його за копійки. Нині в період шаленого зростання цін поставити нижчу вартість на своє, зароблене руками і працею, нереально. І на це є причина. Кожен рік піднімається ціна долар. У цьому році долар не піднімався, а все піднялося. Не знаю, ну зараз соляра вже піднялася. Все йде в рост. А соляра є в молоці? Ну а як же? Ну в самому молоці немає, але для молока є, бо ж мені треба і накосити, і згребти, і привезти, і стюкувати, і молоко завести в Луцьку. Дуже багато соляра забирає. Лише за останній місяць пальне в Україні зросло в середньому від 1 до 2 гривень за літр. Ціна на електрику та інші послуги скочила на 25%. Світло, холодильники, все ж воно йде, щоб воно було дешевше. То, звісно, молоко, мені можна було, щоб як воно було по 6 і була соляра по 8, було ідеально, чи по 4. То було дуже добре. Ну, якщо воно пішло, як я зараз за місяць плачу 2200 за одне світло. Заготівельники молока забирають його в Анатолія по 7 гривень за кожну літру нерозведеного і справжнього продукту. У магазини на полиці воно потрапить в середньому за 25, а то й 35 гривень. І лише за 870 грамів. З їхньої точки зору теж зрозуміти, їм треба наняти молоковоза, заправити молоковоза, дати шоферові, лаборантові, завести, його охолодити, завести на завод, переробити, налити в пакети, завести в магазин. Всі хочуть заробити. А я просто це дуже... А ще податки. А ще плюс податки. А ще собі треба ж мати теж добре від усіх половин. Податки, рентабельність – не останнє, на чим бідкаються товаровиробники молока і не тільки. У вартість кожного продукту, що на полицях, потрібно закласти 20% податку на додану вартість. Уявімо собі, бюджет країни як великий торт. Сегмент податків з усіх надходжень складає майже 40%. Податок на додану вартість – це такий, він в Україні складає 20%, як правило, в інших країнах він є вищим, наприклад, в Польщі він складає 23%. Це такий непрямий податок, який платить покупець. Але такий же покупець, як ми з вами у сусідній Польщі, за продукти, електроенергію, пальне, має майже нульове ПДВ у чеку. Польща стала першою країною в ЄС, яка запровадила нульову ставку ПДВ. У лютому в країні запрацював закон, який охрестили антиінфляційним щитом. Ним ставка ПДВ на продукти харчування знизилася з 5 до 0%, також із 23 до 8 знизився податок на паливо, ну а на міндобрива з 8 до 0. Такий спосіб Польща хоче приборкати інфляцію. Відтак будь-який фермер та товаровиробник в Україні став у нерівні умови із Польщею. В Євросоюзі сільгоспвиробники, вони ще отримують дотацію, не то, що ПДВ нульове, а ще й дотацію з державного бюджету. Ризики від нульової ставки в ПДВ є. Бюджет Польщі недоотримає майже 3 мільярдів доларів. Щодо Польщі, що в них найбільшу питому вагу, так як в основній кількості країн, Європейського Союзу і взагалі економічно розвинених країн складають податки на доходи фізичних і юридичних осіб. Розумієте? Тобто в них це є один з моментів, який говорить про те, що в них менша тінізація економіки. Відколи в Польщі стала нульова ставка ПДВ, ціни на продукти в супермаркетах подешевшали. Відтак зараз на полицях можна купити літр молока на наші гроші від 17 до 23 гривень, 3 десятки яєць за 99, а ось літр олії за 49 гривень. А ось це вже польське молоко, куплене в Україні за 30 гривень в магазині. Ми будемо втрачати ще й свій ринок, тому що, бачите, вже що можна знайти на полицях магазинів в Україні, молоко дешевше мінімум відсотків на 10, а то й 20, як наше українське. Якщо ми подамо аналогічний імпортний товар за меншу ціну, тобто наш виробник чи наш продавець змушений буде ціну, коректувати. А якщо він не зможе коректувати, тому що в Україні важко заробити? Тоді, значить, імпортний товар займе своє місце і це вдарить по нашому виробнику. Відтак, наші ринки вже згодом можуть заповнити іноземні продукти, які будуть в рази дешевші, адже завозяться без оподаткування в Україну. Як ж бути тим, хто затиснутий в податки, вартість палива, газу та електрики? Днями у Верховній Раді України зареєстрували законопроект, яким пропонується застосувати нульовий ПДВ для продуктів харчування та знизити ПДВ до 7% на комунальні послуги. Нормальна ініціатива є у нас. Зареєстрована в парламенті, її треба обов'язково підтримувати, вдячний. Від селян можна подякувати нашим нардепам, що вони хвилюються за це і
відповідні ініціативи вносять. Для такого фермера, як Анатолій, прийняття цього законопроекту зможе дати додатковий час, щоб втриматися у сфері сільського господарства. Ну, отже, постачати молоко волинянам, можливо, і за нижчою ціною. Ну, а ще? Я не хочу їхати більше. Лучше буде тут. Син підростає. Але хто знає, чи не підкладе українським товаровиробникам і фермерам українська влада чергової свині, коли навіть м'ясо на полицях українських магазинів, не кажучи вже про молоко, буде далеко не українським. Ірина Кудря, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал. В Україні знову зросли ціни на хліб. Цього разу вартість хліба досягла рекордного рівня за останні 5 років. Незважаючи на те, що в Україні у 2021 році зібрали рекордний урожай зернових, на внутрішньому ринку утворився дефіцит пшениці, що призвів до подорожчання хліба. Дефіцит зерна позначиться і на якості цієї продукції. Експерти вважають, що найближчим часом на нас чекає звуження асортименту хлібобуличних виробів на полицях магазинів. Тож, по чому нині хліб? Запитали мої колеги. Подільський хліб нас коштує 22 гривні. І це найменше, що доведеться віддати за хліб у селі Лаврів. Попри мінімальну націнку на один із найнеобхідніших у продуктовому кошику товарів, а це менше 10%, ділиться продавчиня, ціни щомісяця зростають на гривню дві. По карману воно все йде. Це здоров'я є, працюємо, все робимо. Від хліба поки не відмовляються. А в обласному центрі пенсіонери вже почали шукати альтернативу. Я булку візьму, мені фати його на тиждень. І це незважаючи на те, що у Луцьку хліб дещо нижчий у ціні, ніж у селах. У нас хліб по 19 гривень січовий, а цей подільський 21 гривня. Буває, що за акційними цінами можна купити й дешевше. Однак нині ціни на хліб рекордні і ростуть вони щомісяця. Дуже дорожчає. Наскільки приблизно? Ну, на гривню, на дві. Останній час на 2 гривні подорожчав білий хліб. Буквально тижнів, мабуть, 2-3 назад. За підрахунками Мінфіну, у лютому хліб в Україні подорожчав до рекордної за останні 5 років ціни. За нашими підрахунками, він дорожчає щомісяця. Ось, наприклад, наприкінці жовтня в аналогічному сюжеті 12 каналу йшлося про щонайменше 16 гривень за хлібину. Нині ж найнижча ціна зросла на цілих 5 гривень. На підприємствах пояснюють. Я розумію, яка ситуація, але транспортні затрати, газ, світло, пільгова ціна на газ, слово, це теж не вирішує питання. Робоча сила подорожала так конкретно, конкуренція, сировинна база, запасні частини і все імпорти в євро. Українського нічого немає. Складники і ігредієнти, і інші там, окрім борошна і цукру, все практично імпортне. Піднімати ціни підприємства просто змушені. Однак на Волині ціни не рекордні. Так різко завтрашнього дня ми не можемо собі дозволити підняти ціну, тому що ми працюємо з фірмами, з магазинами мережевими, де згідно договору вказано, за скільки часу треба попередити про підняття ціни. Там, наприклад, за 2 тижні, за 3, там, за місяць часу. Тому якщо і буде, то вже в лютий місяць ми не вкладаємося. Про чергове підняття цін на хліб обіцяють попередити завчасно. Цього, зокрема, вимагає й уряд після запровадження державного регулювання цін на низку продуктів. Щоправда, про найближче здорожчання попереджають вже. Тут навіть передбачати не треба. Зазвичай воно є стандартно в будь-якому році. Це весна-осінь, тому що змінюються ціни на сировину, на інгредієнти додаткові, на все абсолютно, що йде до собівартості тої хлібини. Втім, чергове здорожчання вартості хлібу не дає жодних гарантій на те, що його виробники залишатимуться на ринку. Чимало з них працюють в мінус, а підняти ціни, аби компенсувати збитки, не можуть. Адже через конкуренцію на ринку їхня продукція просто стане непотрібною. Цю хвилину не знаємо, чи працювати, чи зупиняти виробництво. Уже деякі підприємства вже не закрилося. Тобто зараз працюєте у збиток, так? Абсолютно збиток. Сьогодні ми абсолютно по графіку свідомо розуміємо. Міючи ситуацію на ринку, людей ми йдемо збитками і нічого зробити. Водночас не на камеру хлібопеки зізнаються. Хліб додаватиме в ціні, але не в якості. Це не провина хлібних підприємств. Справа в тому, що українські аграрії борошно найкращої якості експортують, а те, що продають українським підприємствам, скоріше залишки, з яких змушені випікати хліб українцям. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, Дмитро Сердюк, 12 канал. Страйки
підприємців, які тривали під парламентом, від 25 січня перемістилися в регіони. Люди, які продають на ринках, у торгових центрах, вийшли проти впровадження РРО, реєстратора розрахункових операцій, так званих касових апаратів. Які думки волинських протестувальників? Що каже влада і хто вийшов до ФОПів і чиновників, аби підтримати людей та бізнес? Дивіться далі. Я приватний підприємець. Ми Колай Петрович Ємець. Із динаміків колонок звучить відома пісня про підприємців. Із вуст вимога скасувати обов'язковість 2022 року касові апарати для ФОПів. Відтепер кожна розрахункова операція, чи то чашка кави, чи то одяг, мають бути фіксованими. Весь минулий рік підприємці просили Верховну Раду піти їм на зустріч і лишити малий бізнес на спрощеній системі оподаткування. Врешті в кінці року у третій законопроект не відтермінували, що призвело до протестів. Спершу у столиці, тепер на місцях. Держава грає зі своїми громадянами великий лохотрон. Нам тільки обіцянки, цяцянки, а відповіді ніякої. Підприємці розповідають, касові апарати лише додадуть зайвих клопотів і витрат. Наприклад, Андрій торгує на ринку шкарпетками. Каже, встановити реєстратор дорівнює закритися. Ну, скільки це не така велика вже штука, щоб торгувати там по 5 тисяч в день чи по 8. Ну, це нереально практично. До торгівлі чоловік працював у дитячій лікарні у реанімації. Був вимушений піти, адже на зарплатню 2800 гривень прожити нереально. На ринку заробляє не набагато більше – близько 7 тисяч. Додатково – оренда місця. Мені ближче до душі лікарня, чим стояти на базарі в холод. Ну, в мене така от життя. Олександр торгує чоловічим одягом у магазині. Каже, тільки на комунальні платежі в місяць йде 10 тисяч гривень. А ще податки, видатки та зарплатня продавцям. Ми і так на межі виживання. Це карантини, це локдауни постійні. Підприємці півроку працюють, півроку не працюють. Попри це, чимало підприємців встановили касові апарати. Класичні реєстратори розрахункових операцій, скорочено РРО, вартують від 4 до 20 тисяч гривень. 200-300 гривень на обслуговування щомісяця. Програмні РРО безплатні, але все одно для роботи потрібен телефон, планшет чи комп'ютер. Незважаючи на ці витрати, кажуть підприємці, бояться іншого. Ми боїмося штрафи, які поводили Конські. Нереальні штрафи за те, що буде з РРО, розумієте? Якої за певні помилки ми будемо відповідати всім своїм майном. Якщо підприємець відмовиться від використання реєстратора, буде платити штраф. Пеня за перший – незаконний розрахунок та каже, як і сума в чекові. За другий і наступні – 150% від загальної суми. Ще одна частина ФОПів не хоче мати справи із реєстраторами просто через те, що не може розібратися, як вони працюють. Для мене це дуже важко. Я хочу працювати просто, щоб було доступно. Торгую на ринку взагалі я не уявляю. Я цього не уявляю просто. Підтримав малий бізнес депутат обласної ради Андрій Козюра. Разом з підприємцями підготували звернення до обласної ради, Верховної ради та президента. Просять захистити ФОПів. На жаль, в умовах локдауну влада замість того, щоб подумати про підтримку, знищує малий і середній бізнес. До мітингарів вийшли представники облдержадміністрації. Утім, хорошими новинами не потішили. Проблема, мабуть, є в тому, що обласна державна адміністрація не є суб'єктом законодавчої ініціативи. І більше апеляція тут має бути, мабуть, все-таки до нашого найвищого законодавчого органу Верховної Ради України. За станом на зараз влада не планує скасовувати фіскалізацію для малого бізнесу. Зокрема, голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев запропонував знизити штрафи для порушників на 10%. Але тільки для тих, хто зареєструє РРО до 1 лютого. Загалом же мораторій на перевірки податкової діє до 1 квітня цього року. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12-й канал. Ну а зараз про інше, не про війну, не про ковід, який так усіх стомив, ну а про звичайне життя. Життя маленького хлопчика, якому всього 3,5 рочки, якого звуть Дам'ян. Він має нефробластому, це ураження нирок, і якщо батьки не знайдуть коштів на лікування, може бути значне погіршення. Історія, яка змушує сьогодні кожного із нас бути добрішим один до одного. Далі. Так, Дам'ян бавиться з улюбленою іграшкою, ділиться з братиком і обіймає найріднішу у світі маму. Її серце в цей момент розривається від болю, якого не можна показувати хлопчику. Коли я вперше вийшла з кабінету УЗД і розплакалась,
він обійняв мене і сказав: «Мама, не плач, все буде добре». І в цей момент я зрозуміла, що я не маю права здаватися, я не маю права плакати, я не маю права розкисати, і я маю боротись заради нього. Це сталося наприкінці грудня минулого року. До цього часу хлопчик ходив у дитсадок, навчався плаванню, грався і жив повноцінним життям поруч із люблячими батьками. В сечі ми помітили кров. При першому обстеженні на ОЗД-апараті нам поставили нефробластому пухлину Вільмса. Одна нирка хлопчика вже має 70% ураження. Лікарі радять робити оперативне втручання, але головним завданням медиків є зберегти нирку, яку ще можна врятувати. Нині у світі з цією хворобою всього 2% людей. І Дам'ян має усі шанси мати щасливе дитинство, як його однолітки. Він 8 годин сидить під капельницею хіміотерапії і він ні разу не плаче. Він маленький борець і заради нього, заради його бійцівського характеру маємо бути і борцями ми, батьки. Позаду у хлопчика вже курс хіміотерапії, попереду 15 курсів хімії і аж 21 курс променевої терапії. Відгукнулися лікувати Дам'яна у госпіталі в Барселоні, але родині на це потрібні чималі кошти. Сума, яку нам виставив барселонський госпіталь, наразі становить 280 тисяч євро. Ми, коли, звичайно, почули цю суму, ну, скажімо так, якщо ми беремо середньостатистичного українця, це зрозуміло, це недосяжна сума. Її потрібно зібрати в максимальний короткий момент. Госпіталь у Барселоні дозволив родині приїхати уже 14 лютого, оплативши лише частину коштів – 50 тисяч євро. Решта часу, допоки Дам'ян лікуватиметься там, вартує немалих коштів щодня. Кожен тиждень ми маємо вносити певну фіксовану суму і відповідно перекривати лікування перед госпіталем. Допомога кожного українця волинянина зможе дати шанс маленькому лучанину Дам'яну. Цьому трирічному хлопчику, який мріє стати професійним плавцем, жити поруч із батьками і бачити, як дорослішає його менший братик. Реквізити картки банку мами хлопчика Ольги Кортнєвої ви бачите на екрані. 51 68 74 50 31 25 09 51. Приватбанк і картка тата Олександра Пономарчука від Монобанку. 44 41 11 44 57 14 41 76. Ірина Кудря, 12 канал. Я бажаю кожному по той бік екрану здоров'я і дочекатися наступних вихідних, щоб вкотре побачитися з вами на екрані. Бережіть себе і Україну один одного. Я вкотре переконуюся, що побажання мирного неба усім нам таке актуальне. Тож, побачимося з вами рівно за 7 днів. Мене звати Ірина Кудря, і це був проект «На тижні». До зустрічі!